Остання наша переписка. Моє щастя, я вас безмежно люблю. Я пишу, ми тебе любимо так само, як своє життя. Діана Легеза – дружина загиблого Андрія Яремчука із позивним Янки. Чоловік загинув 17 жовтня під Куп'янськом на Харківщині. Він був польовим командиром загону спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан». Під час останнього бою розвідник отримав поранення, несумісні з життям, розповідає Діана. Цьогоріч у грудні йому мало б виповнитися 32 роки. Андрій був командиром, тому він, в принципі, мав надавати команди, але так як не всі хлопці вміли користуватися НЛАВом, Андрій приймає таке рішення для себе – взяти НЛАВ в руки і вистрілити по танку. В цей момент танк вистріляв. Діана згадує їхню першу зустріч, розповідає, з Андрієм познайомилися у соцмережах. Самої нашої першої зустрічі він робив все так, щоб я відчувала себе по життю принцесою, справжньою жінкою. У Франції він постійно організовував мені якісь сюрпризи. Якщо приїздив в Україну, то це ж були такі неймовірні побачення. До повномасштабної війни впродовж 5 років він служив у французькому легіоні. Андрій, якого зріст 1,95 м, щоб ви розуміли, це великий кремезний хлопець, спортивний, бере ту сумку, сідає, їде без знань мови, просто незрозуміло, да, куди, що і як. Відбір у Франції був дуже жорсткий. Треба було пройти надскладну фізичну підготовку, пройти тести. Андрій вів здоровий спосіб життя, не палив та не вживав алкоголю, розповідає Діана. Під час служби у Франції він брав участь у військовій операції в Африці, а саме в Малі, та отримав звання капрал-шефа. Коли почалася повномасштабна війна, Андрій повернувся в Україну. Діана в цей час перебувала у себе вдома на Чернігівщині. Згодом їй вдалося виїхати з окупації. Андрій мені однозначно сказав про те, що, Діана, я не залишу Україну, це однозначно. І я йому сказала, я дуже рада, що ти мені так сказав, бо в мене зараз такі самі відчуття. І його вибір, це свідомий вибір і його, і мене. Ми свідомо, я це підкреслила, прийняли для себе рішення жити в Україні. Андрій Яремчук воював у лавах об'єднаної штурмової бригади Нацполіції України «Лють». Був командиром роти. Згодом перевівся у воєнну розвідку, де його обрали командиром загону спецпризначенців. Виконував завдання на передових позиціях Запорізького, Харківського та Сумського напрямків та на острові Зміїний. На острів Зміїний прилітали бомби по 500 кілограм, десь їх там завалить, привалить, і, в принципі, так постійно і відбувалося. Це була надлюдина. Це не просто слова, це людина з великим серцем, такий кремезний чоловік, гарний, харизматичний, 1,95 м, але при цьому він мав таке велике гаряче серце, він завжди допомагав людям. Військові побратими Андрія розповідають про нього як про виваженого та мужнього командира. Андрій був людиною, яка здатна на великі подвиги, яка Андрій вів за собою людей. Люди бачили в цьому кремезному чоловікові справжнього такого лідера. З загибелью Янки країна втратила справжнього патріота, військо втратило професіонала. Бійці втратили командира, а ми втратили справжнього друга. Я 5 місяців проспав в Запоріжжі в одному підвалі з Андрюхою. Наші кроваті стояли друг біля друга. Ну, це, знаєте, це була така добра, велика дитина. Він робив все так щиро, як роблять діти. Янки був добрим, відзивчивим постійно, і поставлені на нього задачі, він ніколи не відмовлявся від них. Тим більше, знаючи, які можуть бути наслідки. Постійно мотивував людей, постійно проводив якісь навчання, в СІЗО, постійно якісь сапьорка, проводив стрільбища, ну, постійно він займав хлопців роботою, щоб вони навчалися. З Андрієм я познайомився в сафарі. У нас було багато цікавих виходів, багато праці цікавої, де кожен з нас міг себе достатньо проявити. І, чесно кажучи, я більше, ніж хороше і позитивне про цю людину не можу сказати. Син Діани та Андрія Даніель народився вже під час повномасштабної війни.
Цей альбом Даніельчика. Цей альбом захотів зробити Андрій. Ми тут вклеювали наші фотографії. Моя кохана дружина Діана та син Даніель. Знайте, що я безмежно з вами щасливий. Ви мій сен життя. Після останнього завдання Андрій мав піти у відпустку, каже Діана. Вона чекала, але чоловік так і не повернувся. У мене була обручка, яка складалася з таких, як трьох пластиночок золотих, це як три кільця. І я йому написала таку смс-ку, кажу: Андрій, дивись, тут от обручка складається з трьох обручок, і от нижня – це ти фундамент. Кажу: Даніель, це наш синочок, це стіна, а я дах. І він каже: ти так гарно написала. І, на жаль, під час похорону чомусь моя обручка тріснула, і сам оцей фундамент, нижня частина обручки, вона відпала. Родом Андрій Яремчук був із Якимівців Лановецької громади. Там у чоловіка залишилися батьки та брат. Він був цілеспрямований. Як щось задумав, він добивався цього всього. Прийшов, поставив перед фактом: тату, я їду в Францію. Поїхав, і 4 місяці не було від нього ніякої звістки, нічого. Потім через 4 місяці він позвонив і радий був, що я прийшов, я в легіоні. Такий був, да, що думав, те говорив. Ну, завжди менших захищав, не обіжав. Якби Франція йому говорила, може бути, танка, ні, я не можу сидіти. Спокійно, як в моїй країні війна. Я перестану себе поважати. Остання зустріч, він мене з днем народженням вітав. Це він був на острові Зміїному ще тоді. Він тоді по відеозв'язку з мною говорив. Він був дуже добрий. Він ні до кого агресії не проявляв. Щоб зберіглась пам'ять, я казала, навіть меморіальну доску десь відкрити, навіть в школі, щоб пам'ятали про нього, що він такий був син, щоб знав, що в нього батько – герой. Лілія Лобур, Людмила Пиріг, Андрій Бодак. Суспільне новини, Тернопільщина.